Найщиріші вітання глядачам! Час дізнатись, який настрій у погоди буде в п'ятницю, 26 січня. Морози не відступають і впевнено тримають свої позиції. Так, середня нічна температура по області – мінус 15, середня денна – мінус 8. Вітер не бешкетуватиме, поривів майже не буде, лише місцями до 8 метрів на секунду. День обіцяє бути переважно сонячним, без опадів. Атмосферний тиск лишиться підвищеним. До мінус 14 вночі опустяться стовпчики термометрів у Дніпрі. Таким же ясним та морозним буде і ранок. Вдень та ввечері температура в місті буде близько 9 градусів із мінусом. Надвечірок принесе із собою трохи хмар, але без опадів. Вітер з півночі розженеться до 7 метрів на секунду. А для гарного самопочуття за будь-якої погоди замовляйте безкоштовну доставку природної води від торгівельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. В ясну безвітряну ніч у Марганці та Нікополі температура повітря опуститься до мінус 13, а ясним сонячним днем підніметься до 7 із мінусом. Опадів, ба навіть хмар у цьому краї не очікується. Вітер прилетить сюди лише надвечір і розженеться до 7 метрів на секунду. Ясною та морозною буде п'ятниця і в Кривому Розі та Жовтих Водах. Мінус 10, покажуть тамтешні термометри вночі. Вдень же у цих містах синоптики обіцяють мінус 5. Східний вітер матиме легкі пориви до 7 метрів на секунду. Ясним обіцяє бути п'ятничний день і в Кам'янському. А от у Новомосковську та Павлограді захмариться по обіді. Температури у цьому краї затемна триматимуться позначок мінус 11, мінус 15 та мінус 13 відповідно. У полудневу пору в цих містах очікується мінус 5, мінус 8 та мінус 7. Можливо, трохи сипне снігу, але вже пізнім вечором, ближче до ночі. Отакою яскраво-сонячною обіцяє бути п'ятнична погода. Бажаю вам продуктивної та цікавої п'ятниці. З вами була Тетяна Запаря. Вже завтра о цій порі поділюсь прогнозом на вихідні. Бережіть сонце в собі!